Новий обшук і знову викрадення. Окупаційні силовики увечері 7 вересня пройшли з обшуком до будинку Ельдара Мінсітова, який проживає у селі Молодіжне Сімферопольського району. Після облави його вивезли у невідомому напрямку. Він може утримуватися у будівлі ФСБ у Сімферополі. Обшук почався о 9 вечора і тривав до опівночі. З будинку Мінсітових забрали мобільні телефони та іншу електроніку. За даними родичів, слідчі дії проводили співробітники ФСБ, і вони пов'язані з так званою справою про диверсію на газопроводі. 51-річний Мінсітов – інвалід 3-ї групи. Він голова місцевого меджлісу та член Сімферопольського регіонального меджлісу. 18 червня Мінсітов свідчив у суді по справі проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва на боці захисту. Його місце знаходження намагається встановити адвокат Рефат Юнус. Він подав заяву на викрадення людини до окупаційних силових органів. Переслідування через журналістську діяльність. Окупанти навідалися на місце постійної роботи громадського журналіста Айдера Кадирова. В Сейтлер, Нижньогірському, він має СТО. Туди зранку прийшли співробітники окупаційної поліції і запросили його до райвідділку на розмову. Після відмови вони виписали йому офіційну повістку. Менш ніж за годину треба було з'явитися до відділку. Адвокат порадила не йти на цю бесіду, оскільки його мали запросити завчасно. Після цього на СТО навідалися співробітники карного розшуку. Вони нібито отримали скаргу, що СТО Кадирова працює незаконно, і вони мають намір це перевірити. Савенко Иван Геннадьевич, оперуполномоченный уголовного розыска, говорит проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все, как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался с адвокатом. Она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП. Правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои СТО работают нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной частью, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Айдар Кадиров, як громадський журналіст, 4 вересня знімав біля будівлі ФСБ у Сімферополі, де зібралися люди, які хотіли знати, де 5 викрадених кримських татар. Того дня 58 людей були затримані, серед них був і Айдар Кадиров. Багатьох звинуватили у порушенні карантинних обмежень і склали адміністративні протоколи, які невдовзі розглянуть окупаційні суди. Журналист. Но я расцениваю это как давление конкретное в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задерживать, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Да, молодой человек? Раніше окупаційний Нижньогірський райсуд визнав Айдара Кадирова винним у нібито неповідомленні про злочин. На думку окупантів, він буцімто листувався з таким собі Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБ брав участь у діяльності ІДІЛ. За це Айдару Кадирову присудили штраф у 30 тисяч рублів. На питання, чи били, у відповідь отримав ствердний кивок. Наріман Джелял підтвердив катування окупаційними силовиками іншого бранця Гасана Ахтемова. Про це йдеться у листі від незаконно затриманого першого заступника голови меджлісу, який опублікував адвокат Микола Полозов. Згідно з текстом, Наріман Джелял встиг поспілкуватися у будівлі ФСБ з Гасаном Ахтемовим, якому окупанти закидають диверсію на газопроводі. Бранець підтвердив, що до нього застосували тортури.
Ближе к 4 утра мне устроили очную ставку с одним из ребят. Я успел спросить, в порядке ли он, на что он помотал головой. Били, в ответ утвердительный кивок. В ходе этого мероприятия я наконец-то услышал, що розказали ребята. Про катування затриманих братів Асана та Азіза Ахтемових заявили адвокати. На судилищі захисників не допустили до бранців. Нібито вони самі відмовилися від послуг адвоката. Після засідання бранці майже не реагували і навіть не піднімали голови, розповіла адвокат Софія Шабанова. Напередодні з'явилося відео з нібито зізнанням у диверсії. Бранці плутаються у свідченнях та затинаються, вимовляючи складні терміни. Погрожуючи і маніпулюючи, окупанти хотіли змусити до псевдосвідчень и Наримана Джеляла. Меня, не снимая мешок и наручники, повели в какое-то здание, в цокольное помещение. Оно было светлым. В комнате находились минимум 4 человека. Меня посадили на стул спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят, используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление и тому подобное. После чего мягким голосом разговаривал добрый дядя. Спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой. Говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня 2 пути – плохой и очень плохой. Я не хотел навредить ребятам. Стал осторожно говорить, оттягивая как можно дольше. Злой в итоге не выдержал и стал говорить то, что известно. Еще раз напомнил, что все может пойти по-плохому. И я подтвердил его информацию, надеясь, что это не навредит ребятам, но в то же время спасет меня от пыток или иного применения силы. Нарімана Джеляла також тестували на поліграфії. Його завели до окремого кабінету, де був психолог та кілька силовиків у балаклавах. Як раніше заявив адвокат Микола Полосов, ця процедура була незаконною. Азіза та Асана Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти викрали з власних домівок 3 і 4 вересня. Братам Ахтемовим закидають диверсію на газопроводі у Перевальному під Сімферополем, а Нарімана Джеляла звинуватили в нібито підбурюванні до цього. Крім нещодавніх затримань та викрадень людей, окупаційні російські суди продовжують розглядати справи раніше затриманих кримських татар за надуманим звинуваченням у тероризмі. У справі 3 кримських татар – Османа та Сейтуміра Сейтумірових та Рустема Сейтміметова, яких затримали торік у Бахчисараї та через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинуватили у тероризмі, допитали 55 свідків захисту проти 2 свідків обвинувачення, які були приховані. Мы продолжили допрос свидетелей защиты, допросили 4 жителей Бахчисарая, это соседи, друзья, родственники, которые знают ребят на протяжении большого времени, которые посещали мечеть Тахталы Джами, рассказали подробности о том, что там никакие скрытые, какие-то законспирированные собрания не проводились. Ребят знают только с положительной стороны. Общее количество свидетелей, которые рассказывали о ребят, как они их знают, стало 55 человек. Это против 2 скрытых свидетелей, которые на наши вопросы в основном говорили, что ничего не помнят. А окупаційний суд Севастополя залишив під вартою Рустема Мурасова, якого окупанти схопили 17 серпня разом з 4 іншими кримськими татарами, також за сфабрикованою справою про тероризм. Окупанти обшукали оселю, яку винаймав незаконно затриманий Асан Ахтемов у селі Леватки під Сімферополем. Біля будинку кілька машин, зокрема автобус вибухотехніків. Навколо обійстя чимало озброєних автоматами окупаційних силовиків у камуфляжі, а ворота на подвір'я відкриті. Що шукали в оселі Асана Ахтемова, поки невідомо. Окупанти затримали його в ніч проти п'ятниці та звинуватили у диверсії на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. Український воїн зазнав вогнепального поранення на Східному фронті, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Бійця терміново ушпиталили, нині він у задовільному стані. Минулої доби російські окупанти 7 разів обстріляли українські позиції. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої зброї провокували оборонців вздовж всієї лінії фронту. Від Причепилівки на Донеччині до Водяного на Приазов'ї.
Окрім того, російські найманці здійснили дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2 ділянку місцевості біля населеного пункту Катеринівка. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку, 8 вересня, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Не визнавати Російську Думу легітимною закликала світ Верховна Рада України. Звернення до Радбезу і Генасамблеї ООН, ОБСЄ, НАТО, ЄС, парламентів та урядів держав-членів ООН підтримали 318 парламентарів з усіх фракцій, окрім ОПЗЖ. Вибори до Держдуми Росії відбудуться упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня. Зокрема, й на окупованих територіях Донеччини, Луганщини та Криму. У зверненні Верховної Ради це називають грубим порушенням міжнародного права та суверенітету України. Крім невизнання легітимності таких виборів, нардепи закликають світ застосувати санкції проти російських урядовців та представників окупаційних адміністрацій, які залучають українських громадян до незаконного голосування. Все це вони роблять в момент, коли вони знищують людей в Криму, коли Наріман Джилялов і інші активісти Меджлісу кримськотатарського народу їх просто знищують за їх участь в Кримській платформі і за підтримку України. В таких умовах наше з вами завдання сказати «ні». Крим – це Україна, те, що зараз Росія робить, ніякі не вибори, а державна дура, тобто Дума, нелегітимна. В Афганістані з'явився новий уряд. Угрупування «Талібан» призначило прем'єром Хасана Ахунда. Це соратник нині покійного засновника руху Мохаммада Омара. 20 років тому, наприкінці 90-х, коли таліби були при владі, Ахунд був міністром закордонних справ і заступником прем'єра. Тепер уже його заступником стане Гані Барадар. За даними ООН, на Барадарі лежить відповідальність за напади на сили коаліції. Також він відсидів 8 років у пакистанській в'язниці. Пізніше став одним із найвизначніших політичних лідерів угрупування і брав участь у мирних переговорах зі США. А Міністерство внутрішніх справ Афганістану очолить Сираджудін Хакані. У США його внесено до списку найнебезпечніших терористів. Він керує мережею Хакані, найрадикальнішим крилом Талібану, і провів низку диверсійних і терористичних атак. Ісламський Емірат вирішив призначити і оголосити тимчасовий Кабмін для просування важливих справ. Посадових осіб із решти міністерства, відомств і установ представлять після подальшого обмірковування і поступово. Водночас у Кабулі лунали постріли. Сотні чоловіків і жінок вийшли на демонстрацію, вигукуючи гасла «Хай живе опір». У відповідь бойовики відкрили вогонь у повітря. Ці люди дуже несправедливі, їх і людьми назвати складно. Вони не дозволяють нам проводити демонстрації. Вони не мусульмани, а невірні. Бачите, у якій ми ситуації? В ООН наполягають, що тривалий мир в Афганістані може встановити лише уряд, який сформують шляхом переговорів. До нього мають увійти усі сторони. Національний музей Голодомору-геноциду презентував оновлену експозицію. На ній історії, зібрані під час експедиції Україною. Вони розповідають про долі багатьох людей у роки Голодомору. Це і історія про те, як людина рятувала дітей і за це була засуджена. Це і історія про те, як українці чинили опір комуністичному тоталітарному режиму і якими речами вони були вбиті. Це і щоденники, записки. Алісон Маршал привезла з Великої Британії листи, які знайшла декілька років тому в речах свого дідуся. Той отримав їх від інженера Джері Бермана, який у часи Голодомору працював в Україні. Жінка каже, що прочитавши ті спогади, була шокована. Він докладно описав, скільки хліба видавали на кожного, скільки грамів на людину. Його давали росіяни замість плати. І було неважливо, чи маєш ти сім'ю. Тобто, якщо в тебе були діти, то потрібно було ще й з усіма поділитися цим шматком. Днями на виставці Олександра Петровська знайшла прізвища своїх загиблих родичів, які тоді жили в Полтавській області. Ну, там погибло 6 человек, там было дети даже были, то есть там были по 2, по 4 года.
и они умерли от голодомора. Саме на молоде покоління й спрямована оновлена експозиція. Тут з'явилася анімація з використанням технології 3D-мапінгу, система направленого звуку, тач-панелі та інше. Меседж – це пам'ятати, що бути далі, бути незалежними і цінувати свою країну. Оновлення експозиції проходило в межах будівництва другої черги музею.